Щирі вітання усій прикарпатській громаді. В ефірі підсумковий випуск новин. В студії Надія Пилип. І сьогодні ми розповімо про події, які визначали повсякдення наших краян протягом минулого тижня. А тиждень був складним, з неприємними новинами. Та попри все, було багато і хорошого. Зокрема, правоохоронці затримали 27-річного чоловіка, який намагався продати трьохмісячне немовля. У Бурштині відкрили поліцейську станцію. Та про те, як хлопець Івано-Франківська став найтатуйованішим торсом України у новинах уже за мить. А тепер докладніше. На Прикарпатті СБУ знешкодила діяльність наркоторгівців. Правоохоронці викрили нарколабораторію та вилучили рекордну цього року партію наркотиків – гроші та арсенал зброї. Самих зловмисників затримали. Деталі справи знають наші журналісти. Днями на Калущині працівники СБУ знешкодили наркоторгівців. Оперативники спецслужби встановили, що двоє братів з Калуша налагодили масштабний збут синтетичних наркотиків та виробництво марихуани. Під час обшуків, які були проведені за місцем проживання двох братів, а також у житлі, яке вони спеціально винаймали для цієї мети, правоохоронці знайшли 3000 таблеток Субутекс. Це партія загальною вартістю близько 900 тисяч гривень. А також вилучили 10 гранат РГД-5. 4 пістолети різних марок, серед них ТТС та ЧЗ. Крім того, вилучили марихуану та кошти, вилучені від злочинної діяльності. Це більше 100 тисяч гривень. Походження зброї встановлюється, проводяться відповідні експертизи. А от для виробництва наркотиків зловмисники облаштували справжню нарколабораторію в одному із сіл Калуського району. Для цієї мети вони винайняли звичайний сільський будинок. Всередині обладнали його таким чином, щоб там гідропонним методом вирощувати канабіс для подальшого виробництва марихуани. Коноплі вони вирощували у горщичках гідропонним методом, тобто там полив ішов, підігрів, освітлення відповідне, крім того, вентиляція для того, щоб рослини не згоріли. І таким чином вирощувався канабіс. Один із затриманих братів-наркоторгівців займався підприємницькою діяльністю, через яку відмивалися кошти, отримані зі збуту наркотиків. Зловмисники до останнього моменту не знали про плани правоохоронців. Під час затримання опору не чинили. На даний час зловмисників затримано. Їм повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 та частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу. Якраз у даний момент вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Роман Стельмах, Андрій Соломка, телерадіокомпанія РАІ. Продати сина. На Прикарпатті правоохоронці затримали 27-річного чоловіка, який намагався продати трьохмісячне немовля. Власну дитину уродженець Закарпаття оцінив у 100 тисяч гривень. Деталі операції знають наші кореспонденти. Маленький Давид нині у відділенні Івано-Франківської міської лікарні. Дитину доставили правоохоронці без жодних документів, у занедбаному стані. Памперс на дитині, певно, не змінювався кілька, можливо, навіть кілька днів. Ну, одяг був нечистий, проведена обробка дитини у відділі. На даний момент стан дитини цілком задовільний. Орієнтовно на вік дитині 3-4 місяці, оскільки ми інших зовсім даних не маємо про дитинку. Цілком відповідає очікуваному віку дитина, тобто грає, сміється, реагує. Його трьохмісячного малюка намагалися продати як товар. Рідні батьки оцінили сина в 100 тисяч гривень. Купівля та продаж дитини відбувалася посеред білого дня біля Івано-Франківського автовокзалу. Це оперативне відео. Копи відзняли одразу після операції. Місце реєстрації у вас наявне? Так. Є гроші в мене. Де ці гроші знаходяться? У мене ось, що мені дав сина. Тут у мене це де? У бухгалтері? Ні, у майку. Хто вам надав ці кошти? Той циган. Хто? Той циган. Який циган вам надав ці кошти? Якийсь молдаван. Викладайте їх на поверхню тротуару. Кілька пачок по 500 гривень. Ці гроші отримали батьки за сина від потенційних покупців. Інформацію про них правоохоронці поки не розголошують. Це просто шокує. Але подальша доля немовляти біологічних батьків взагалі не цікавила. Подальша доля
дитини, вказаного громадянина, батька цієї дитини, його не цікавило. Його лише цікавили грошові кошти. Відомо, обоє батьків – уродженці Закарпатської області. І в них уже п'ятеро дітей. Двоє старших нині в притулку. Інші діти регулярно займалися жебракуванням. За це 27-річний батько дітей уже притягувався до відповідальності. Вказана сім'я вже притягалася, попадала, потрапляла в поле зору правоохоронців, притягалася до адміністративної відповідальності за примушування до жебракування дітей. І вони продовжували цим же самим займатися і щоденно живучи на ці кошти. Не дивлячись на те, що щомісячно мама отримувала грошову винагороду, грошове забезпечення в сумі 16 тисяч гривень на утримання цих дітей. Батька Давида затримали правоохоронці. Нині йому мають обрати міру запобіжного заходу. Роль матері у продажі власної дитини слідчі поки з'ясовують. Їй теж світить кримінальна відповідальність, а це до 8 років в'язниці. Ще й обіцяють позбавлення батьківських прав, бо за добу до маленького Давида в лікарню ніхто з родичів так і не навідався. Долю немовляти вирішуватиме суд. Ольга Грицьєв, Сергій Русиняк. Новини телерадіокомпанія «Раї». Першу у Галицькому районі поліцейську станцію відкрили у Бурштині. Обслуговуватиме вона, крім самого міста, прилеглі села. Наскільки відкриття такої станції полегшить роботу місцевим правоохоронцям, дивіться далі. 4 дільничні офіцери поліції, 3 оперативних працівники та група реагування патрульної поліції працюватимуть у Бурштині та прилеглих селах. На відкритті першої у Галицькому районі поліцейської станції був також присутній і начальник головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області Володимир Голобош. Він зазначив, поліція у місті з такою кількістю населення обов'язково повинна бути. Бурштин – це таке прогресивне місто, яке розвивається, і для такого міста поліція однозначно повинна бути присутня. На рахунок особового складу на сьогоднішній день, який тут працює, виділений в зв'язку з тою штатною чисельністю, яка дозволяє це зробити. Міський голова Бурштина Роксолана Джура каже, відкрити таку станцію у місті планували давно, тому дуже добре, що зараз вона працює, хоча саме приміщення потрібно ще трохи доробити всередині. Як і в кожному місті в Бурштині є свої питання, які пов'язані з поліцією. Депутатський корпус, місто, громада, меценати, підприємці доклалися спільно, щоб сьогодні ми були тут в міліції в чистоті. Воно буде вдосконалитися, дане приміщення. Тут необхідно ще доставити певні технічні там кондиціонери, телефони і так далі, і так далі. Але в місті Бурштин відкрилася поліцейська станція, про те, яке ми обіцяли рік-два тому, коли пішла наша каденція до влади. З міського бюджету на облаштування одного із приміщень комунальної лікарні, де зараз розташовується поліцейська станція, виділили 165 тисяч гривень. Раніше будівля, де знаходилась поліція, була занедбаною, без належних умов для праці, пояснює депутат Бурштинської міської ради Тетяна Сенчина. Попереднє приміщення, яке знаходилося в тодішній ніби пральні, це було захарачене приміщення без всяких умов існування і дуже далеко безпосередньо від громадян міста. Тому ми сіли разом з депутатським корпусом, з міським головою, виконавчим комітетом і вирішили, де би ми могли це зробити. І так, як це приміщення пустувало, ми так би попросилися сюди. Владислав Ігонін, старший дільничний офіцер поліції, пояснює, поліцейська станція Бурштина обслуговує в загальному 23 тисячі населення. Поліцейська станція міста Бурштина обслуговує 13 сіл і місто Бурштин включно. Загальна кількість населення 23 тисячі. Цього обслуговує 4 дільничних інспектори поліції, 3 оперуповноважених і кожен день заступає наряд групи реагування патрульної поліції на автомобілі, яка здійснює обслуговування 25 навколишніх сіл і міста Бурштина включно. В Івано-Франківську відкрився центр сучасної психологічної допомоги дітям. Такий центр є унікальним для Західної України, адже тут використовуються сучасні підходи в дитячій психології. В центрі регулярно працюватимуть психологи, свою допомогу надаватимуть і поліцейські. Більше про це у сюжеті наших журналістів.
Психологічний центр допомоги дітям Серденько в Івано-Франківську став чи не першим таким закладом в Західній Україні. Тут психологи працюватимуть практично з усіма психологічними та психічними проблемами, з якими зіштовхуються діти. Серед них і насильство в сім'ї. Ідея створення такого закладу належить Василю Серденьку, який уже майже 20 років працює у сфері дитячої психології. Каже, потреба в такому центрі назріла давно. Тут працюватимуть 5 штатних психологів, також до роботи долучатимуться і поліцейські. Коли йде опрацювання інформації зі сторони поліції, щоб мінімізувати якось психологічний вплив на дитину, бо вона вже і так постраждала, ми десь перейняли досвід європейський і створили на базі Центру психологічної допомоги дітям Серденька, створили загальну кімнату, де може працювати психолог з дитиною і з зразком позавізуального спостереження, якщо й будуть якісь необхідні запитання, працівник поліції. Досвід створення зеленої кімнати для допитів є унікальним для країни. Вона особливо невимушеною атмосферою, чого немає у поліцейських відділках. Тут в дитини є іграшки, розмальовки, а психолог будує свою розмову з нею в ігровій формі. В такому середовищі дитина відкривається і розповідає про свої проблеми. В чому взагалі цікавість цієї кімнати? Через те, що дитина сюди потрапляє, вона в своєму середовищі. Тобто тут іграшки, малювання, може, там пісочок, тобто те, що її повертає до дитинства, повертає її в безпечне середовище. А здається, наче дзеркало так само, та? І дитина не бачить, чи хто там є, чи її чують. Тобто вона розповідає дійсно те, що буває, а як вона працює через те, що в нас є ось така схема, мікрофон. І коли слідчі або поліція сидить в цій кімнаті, вони задають питання, які їх цікавлять. Створення такого центру із залученням психологів є дуже важливим для роботи поліції, кажуть офіцери. Причому стосується це не лише роботи із малими дітьми, а й з підлітками, які стали жертвами чи свідками злочинів. За даними поліції, з початку року на Прикарпатті жертвами кримінальних злочинів стали 125 дітей. З них 8 постраждали через злочини сексуального характеру. У нас були випадки, коли трьохрічна дитина потерпіла від сексуального злочину, і зрозумійте, працівники поліції, вони не мають наскільки знань, умінь, це індивідуальний підхід, тільки психолог, який має відповідні знання, він може задати певні питання, які цікавлять для слідства. І тому робота в зеленій кімнаті, так звані, це і методика зеленої кімнати, це вимагає індивідуального підходу, враховуючи особливості дитини, кожної дитини. Центр психологічної допомоги дітям знаходиться за адресою вулиця Південний бульвар, 42. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ. В головному управлінні Національної поліції в Івано-Франківській області презентували і офіційно запустили додаток для смартфонів MyPol. Він дозволяє в один дотик викликати поліцейських, а правоохоронцям відповідно швидше реагувати на виклик. Детальніше про додаток у новинному сюжеті. Прикарпатські поліцейські презентували мобільний додаток MyPol, який дозволяє в один дотик викликати поліцію у будь-яку точку Івано-Франківщини. Відтепер, щоб терміново викликати поліцію, вам не обов'язково набирати номер телефону. Достатньо встановити додаток MyPol, натиснути та утримувати кнопку SOS. Поліцейські зможуть визначити ваше місце знаходження і, відповідно, швидко зреагувати на виклик. Після того, як ви натиснули на кнопку SOS, додаток спрацьовує наступним чином. Вже буквально за декілька секунд інформація поступила, от вона вже прийшла, у нас інформація екстрений виклик, значить от ми його можемо подивитись, для себе відкрити. Значить, у нас ми бачимо фотографію заявника, ми бачимо точні координати вже на карті, нам не треба буде розказувати, де я, що я. І кваліфікація нашої події. Представник проекту MyPol Дмитро Кібзун розповідає, даний проект – це ціла платформа для комунікації громадян з поліцією. Створили ми, значить, таку от спеціальну платформу для комунікації громадян з поліцією. В першу чергу її, скажімо так, робота полягає в тому, щоб ще більше створити таку от платформу довіри між поліцією і громадянами. Чим більше буде у нас комунікації громадян з поліцією, тим більше у нас буде якісно
будемо ми робити свою роботу. Додаток дозволяє не лише викликати правоохоронців, але й оцінювати їх роботу, спілкуватися з поліцейськими. Там також є мапа відділень поліції та медичної допомоги і розділ «Новини поліції». Начальник головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області Володимир Голубош пояснює, функціонал додатку широкий. Його функції корисні як для громадян, так і для правоохоронців. Для поліції надзвичайно необхідний, в першу чергу із-за того, що оперативність повідомлення про ту чи іншу подію надає змогу ефективно спрацювати поліцейським адекватно на її на розкриття злочину, на затримання злочинців або відповідне реагування на правопорушення. В свою чергу для громадян дуже широкий спектр інформації викладений, а також дуже має широкі можливості сам цей мобільний додаток. Це і щодо отримання інформації щодо правової діяльності поліцейського, як себе вести з поліцейським, права, обов'язки поліцейського, так і права, обов'язки громадянина. Проте не всі мешканці Івано-Франківська позитивно оцінюють такий спосіб комунікації з поліцією. В основному через те, що не до кінця впевнені у належній безперебійній роботі додатка. Може бути якісь проблеми саме з телефоном, там проблеми локації, там всяке таке GPS, там. Тобто не завжди може спрацьовувати добре. Ну, я думаю, що можливо це ефективніше, тому що швидше, ніж набирати, якщо немає можливості або щось сталося з телефоном. Але також немає ніякої гарантії, що ця програма завжди буде спрацьовувати, точно визначати місце геолокації. Якщо по телефону ти можеш сказати, де ти знаходишся, то не факт, що воно визначить правильно. Ну, якщо б це воно працювало. Тобто, якби все добре працювало? Якщо б все добре, я думаю, що б користувалися, бо зараз такий час, на що ж треба користуватися всім. Ну, мені здається, що все-таки ефективніше набирати номер, тому що всього лише 3 цифри, а в додаток треба ще зайти і треба розібратися з цим додатком. Ну, хоча, в принципі, є люди, яким зручніше так, тому, звичайно, добре, що вони зробили такий додаток. Та вам немає про що турбуватися, адже MyPol перед офіційним запуском повністю протестували і додаток працює якісно, запевняють розробники. Окрім того, додаток є повністю безкоштовним і доступним для завантаження користувачам Android та iOS. Івано-Франківська область є другою, де зараз реалізований цей проект. Згодом MyPol запрацює в усіх регіонах України. Андрій Соломка, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ». Ініціативна група коломийських рибалок традиційно зарибнює міське озеро. Вони слідкують за виловом риби та тісно співпрацюють із рятувальниками. Коли розпочинали справу, то їх було лише 30 чоловік. Зараз вже понад 400. Як рибалити та що можна зловити на міській водоймі, розкажуть наші коломийські кореспонденти. Громадський рибінспектор Михайло Косован згадує, як колись браконьєри виловлювали рибу у міському озері. Та одного разу група із рибалок об'єдналася і вирішила покласти в цьому край. І ось він разом із однодумцями звернувся до рибалок із проханням вносити внески за риболовлю. Ті погодилися і з'явилися перші кошти для зарибнення. В організації все легально, каже інспектор. Тут працює бухгалтерія, всі кошти обліковують. Я поговорив з своїми хлопцями, ну, чоловік у нас було 30. Ну і кожного ще є рибаки свої. Товариші, розумієте? І це раптом чоловік 400. Ми зібрали ці гроші, запустили рибу і 2 роки не дозволяли ловити. Риби розвелося багато, а потім через 2 роки рибу дозволили ловити. А тепер кожен день тільки на одну поплавкову вудочку, а в суботу, в неділю по великих святах на 2 вудочки, на дальній закид. Є кондиція і не кондиція. Менше 38 сантиметрів, 38 сантиметрів не брати. Бо тут амур є малий і карп малий. І ми цю рибу не дозволяємо. А решта, що там зловити? 15 кілограм, 20 кілограм. Ті співпрацюють із рибалками і місцеві рятувальники. Начальник Коломийської водно-рятувальної станції Дмитро Буряк каже, що вони цілодобово на озері, тому й наглядають за рибалками. А ще рятувальник розповідає і про валетів, яких ловили у цьому озері. Рибаки зробили хорошу справу. Вони зарибнили це озеро. Ну і тут вже є такі відповідні екземпляри, що можна і здивуватися. От, наприклад, поза того року ця сома 1.10 метр тут біля нас зловили, ну і відпустили. Правда, після того були суперечки, чого відпустили, бо рибаки почали сваритися, що він то ж є хижак, він це все нищить. Ну і район басейну теж до 1.40 метр. Ні, це не 1.40 метр. Ну десь 1.40 метр майже був такий.
цей соми. Щодня на озері десятки рибалок. Декому таланить і на гачок потрапляють справжні велетні. Дехто ж просто приходить, щоб посидіти та отримати задоволення. А рибалка із багаторічним стажем Володимир Іваненко каже, що риболовля – це і азарт, і задоволення, і душевний спокій. Риби багато є. Звичайно, ви бачите, яке озеро. От є карпи, є карась, є окунь, от товстолобик є, от є, є щуки. Так що риби достатньо, тільки не завжди вона клює так, як люди хтять. От. Але якби люди дбали більше за душу, от тоді б було б, напевно, і риба б була б відповідно, клювала б. Коломийські рибалки не збираються зупинятися на вже зробленому, адже у місті над плотом є ще кілька водойм. Там також треба навести порядок. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». Людина-газета. Як хлопець Івано-Франківська став найтатуйованішим торсом України? Скільки на його тілі тату та як друзі сприйняли незвичне захоплення хлопця? Знають наші журналісти. Йому 30 і він називає себе людиною-газетою. Олексій Рубець – івано-франківець, який став найтатуйованішим торсом України. Про заявку, яку подавав до Книги рекордів, вже й забув. Та нещодавно йому зателефонували і сказали, що чекають у столиці. У мене не було, в принципі, в планах попасти в Книгу рекордів. Я забувався, власне, задоволення. І плюс-мінус я так вже орієнтувався, що я хочу чого, зробив трошки на торсі, трошки на руках, в іншому місці, потім це потрібно було все відповідно поєднати. Перше татуювання Олексій набив у 16 років, коли навчався у коледжі. Це була музична емблема, адже тоді для нього це було гарячою темою. На тілі чоловіка понад 200 найрізноманітніших татуювань. Якщо мене питають, скільки в мене татуйровок, я кажу, одна, але велика. Ну, а там уже кому подобається, в якому місті ти сам вибираєш. Олексій дізнається, дозволяв тату-майстрам вчитись на ньому. З Яремою Маликом працював найдовше. Саме він забив всю спину Олексію. Він мене знайшов в інтернеті, побачив роботи і прийшов, каже, от хочу, пора би вже щось зробити. В нього було вже тоді досить багато татух. І він каже, от хочу, щоб була татуха іменно від твоєї руки. І так пішло. Одна за другою, Льоша забув спину. Попри розмаїття малюнків на тілі Олексія є одне особливе тату – портрет друга дитинства – Віталія. У Віталія ж зображення Олексія. Це такі вже конкретні зв'язки дружні, які переходять навіть в те, що хтось з нас перший набив портрет свій. Ну, щоб підтримувати рівновагу, так само треба мати портрет тої людини. Щоб... Забивати все тіло Олексій Рубець не хоче. Каже, торсу і рук вистачить. Зараз займатиметься корекцією того, що є. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини. Телерадіокомпанія «Раї». Такою була минула семиденка на Прикарпатті. А от які події привернули увагу наших колег з інших регіонів, ви дізнаєтесь з чергового огляду новин України одразу після короткої рекламної паузи. Дякую, що залишаєтесь з нами. Наш інформаційний день триває. І далі до вашої уваги – новини України. Вони таки хотіли підірвати парламент. Генпрокуратура спільно з СБУ завершили розслідування справи депутата Надії Савченко та керівника центру звільнення полонених офіцерський корпус Володимира Рубана. Правоохоронці зібрали всі докази. Окрім того, показали зброю, яку Рубан і Савченко хотіли використати для теракту. Матеріали кримінального провадження вже передали сторонам захисту для ознайомлення. У ГПУ, кажуть, незабаром має розпочати судовий процес. Я ж нагадаю, Надію Савченко підозрюють у підготовці масштабного теракту у Києві спільно з Володимиром Рубаном. За версією Генпрокуратури, Савченко хотіла атакувати Верховну Раду, а також скоїти замахи на топ-посадовців. У березні парламент проголосував за зняття з неї недоторканності та притягнення до відповідальності. Суд відправив Савченко та Рубана у СІЗО. Наступає наступний етап виконання статті 290 КПК
ознайомлення підозрюваних, їхніх захисників з матеріалами досудового слідства. Ми в ході здобули всі необхідні докази, які підтверджують первинну версію про підготовку масштабного теракту в центрі української столиці. У Львові під офісом юридичної компанії знайшли бомбу. Підкинув її невідомий молодик у кепці та окулярах. Це помітив охоронець, коли оглядав прилеглу до будівлі територію. На місце одразу викликали поліцію та саперів. Саме вони підтвердили справжність вибухівки і знешкодили її просто на місці. Юристи, які працюють в компанії, припускають, а на них чинять тиск через громадські справи, якими вони опікуються. Ми відстоюємо багато цікавих питань, важливих питань для розвитку міста. Наприклад, якщо є десь забудова якогось парку, наприклад, знесення, чи є якась будова на кістках, наприклад, чи ще є різні речі, котрі важливі для міста. І напевно, що хтось з тих людей, хто зацікавлений в своїх приватних фінансових інтересах, вирішив якимось чином на нас повпливати. Ці хлопці та дівчата трохи не щодня чують війну, котра усього за 15 кілометрів від них. І розуміють, наскільки важлива на фронті робота журналістів. Адже ворог і на інформаційній війні не спить. У залежності від того, де ми живемо, ловить навіть російські канали. Ближе к передовому російські канали. А ближе к передовому українські канали ловить? Вони й планують стати журналістами. Спеціалізованих курсів чи шкіл у місті не було й нема. Тож взявся вчити молодь екс-медійник, а нині пресофіцер бригади Збройних сил України, котра зараз дислокується у Кураховому. Так готується сюжет. Як ми будемо це робити, ми дізнаємося вже згодом і дуже швидко, як тільки візьмемо сюжет. Він же запросив на заняття воєнкурів всеукраїнських телеканалів. Нас одразу почали бомбардувати запитаннями. Хлопці мертвою хваткою вчепилися у реманент воєнної преси. І вже перші спроби стендапів на військову тематику. Навіть у нас, у Курахові, за 15 кілометрів від Мар'їнки, чутно, як ворог обстрілює позиції українських військових. Наступні кадри вже з сюжету молодих журналістів про торгівлю алкоголем у місті. Перше інтерв'ю беруть у підполковника Збройних сил України. Як правило, власники торгівельних мереж, вони надзвичайно цінують і свій час, і це. І коли вони зустрітись з нам, це, як то кажуть, зобов'язано. Студія поки маленька і практично без техніки. І з цим зобов'язалась допомогти місцева влада. Ми зобов'язуємося привести її в повний порядок, привести туди максимум фінансових і обладнання, щоб діти розвивали свої таланти. Тим часом навіть у таких умовах діти продовжують працювати. Мріють, щоб їхні сюжети показали у справжніх випусках новин. Це от лінія валів, зовнішня оборонна лінія валів, ми по ній зараз йдемо. Це є долина ріки Білки. І тут, до речі, теж були майстерні, ювелірні, тут були господарські будівлі. Ця територія активно заселялася. А це вже територія княжого міста в середині цих валів. Оце ми заходимо на територію княжого міста. Так. Потужний впливове місто, оборонний центр, столиця Звенигородського князівства. Саме таким був Звенигород до 13 століття, поки до міста не прийшли монголи, які спалили укріплення вщент. Сьогодні ж про величну історію нагадують лише артефакти, які лежать просто під ногами. Це є княжі дитиниці, на цій території стояли і княжі палати, і храм з складовищем, і господарські будівлі, і оборонні укріплення. Аби зберегти минулу славу великої столиці, на цьому місці вирішили облаштувати історико-культурний парк «Давній Звенигород». Гроші на реалізацію проєкту – 12 мільйонів – надав Євросоюз. За ці гроші розчистять вали, місце замку, облаштують доріжки, місця для відпочинку, освітлення, парковку. І ми дуже вже чекаємо дійсно на те, щоб прийшли кошти і почали ми робити. Цей проєкт, він розрахований на 2 роки. Кошти, якщо підуть, то вони підуть траншами. Ось така ситуація. А для нашого Звенигорода це взагалі буде чудово. Це є і робочі місця, це є відомості про наш Звенигород. Наразі ж у місцевому музеї відремонтували один зал і відкрили тимчасову виставку скарбів, викопаних у Звенигороді упродовж 100 років. Це зброя, прикраси, посуд. Так як збереглася сама забудова, збереглися всі речі. І тому дуже велику колекцію з археологічних досліджень ми маємо якраз дерев'яного посуду.
Крім того, подивитись, як виглядав колись княже Звенигород, можна на 3D-моделі, яку нещодавно розробили фахівці із Львівської політехніки. Тут він нагадує світу про збитий Боїнг з російським боком. Тут ще новачок биває, поки світ спостерігає за футбольною першістю в Росії. А ось тут апелює до совісті наших депутатів Ледацю. За ці роботи художника Андрія Єрмоленка неодноразово банили у Фейсбуці. Зустріч автор скандальних банерів призначає нам поблизу фундаменту Десятинної церкви. Каже, для нього це місце сили. Створила з мене десь киянина і закохали. Саме сюди його з сестрою в дитинстві приводив батько і розповідав про історію України та її столиці. Батько підводив, розказував, звідкіля почався Київ, про Чековицю, Хоровицю, про Замкову гору, про Поскотінку, про урочище Кожем'яке, про це все. На Андрієві футболка з його власним принтом. Це фактично перший шеврон, який я зробив, це оце зображення, це друга сотня Майдану. Вони стояли на Інститутській. Єрмоленко каже, малював з дитинства. Розмальовував печі, писав портрети друзів. Та батьки порадили вчитися на хіміка. Однак і на парах Андрій Єрмоленко продовжував малювати. Його називають одним із засновників жлоб-арту. Саме Єрмоленко створив альтернативу для Стрибка і Гарнюні, яких презентували МЗС 7 років тому для популяризації України у світі. Ось вони, жлобартівські Гопуня і Повійка. Підійти сюди, подивитися от сюди, і ви зрозумієте, чому жлобарт. Центр Києва, культурне місце. Люди ходять, начебто жлобів то й немає. Але якась же паскуда стояла тут, курила і набила оцими бечиками оцю ось колону. Зараз художник живе на два міста. Зізнається в коханій дружині львів'янці, заради якої майже перебрався до Львова. Хоче бути прикладом для своїх синів 8-річного та 5-місячного. І розповідає про свого героя. Це Олег Сенцов. Я особисто не знаю Олега, але він поставлений в такі умови, коли він зробив отой от вибір, який дуже багато людей бояться зробити. Я не хочу його з нього робити ікону. Але, безперечно, він одна із крутих особистостей України. Спостерігати за подіями і нічого не робити – це все одно, що бути їх співучасником, переконаний Єрмоленко. Ми ж всі бачимо, до чого все ведеться. Ведеться до повної здачі Криму. Трамп зустрічається з Путіним, Макрон їде на чемпіонати. І потім, коли це відбудеться, українці скажуть, а як же ж це вони могли? Чувак, ти українець, ти маєш кожен день нагадувати, що так робити не можна. Планує зібрати свої роботи на одному сайті в гарній якості, щоб кожен міг безкоштовно їх роздрукувати. Так вони будуть ефективнішими, адже творить він заради однієї мети. Щоб хлопці додому повернулися всі живими, неушкодженими, щоб мир настав. Щоб падлюки з України пішли. Дерев'яні автомобілі, коні, паровози і навіть музичні інструменти. Усі ці моделі з дерева зібрано без клею. Дизайнерська компанія під Києвом урухомлює їх не за допомогою електрики, а завдяки заводним механізмам, шестерням, гумовим стрічкам і гравітації. Здесь привод резиномотор. Тут привод гумомотор. Це привод середини 20-го століття, а може й раніший. Це просто змушує людей ностальгувати. Можна було б поставити сюди електродвигун, можна було поставити якесь простеньке програмне забезпечення. Але це було б уже не те. Не було б ось цього чаклунства, так званого, яке є в наших моделях. Геннадій починав сам 2014 року, згодом команда розширилася. На кікстартер зібрали 400 тисяч доларів замість необхідних 20 тисяч. Сьогодні тут на різних етапах задіяно більш ніж 200 осіб. Компанія створила вже понад 30 моделей і щорічно продає тисячі з них у більш ніж 80 країнах. Людина втомлюється від усього. І від гаджетів теж. Є потреба в людей щось робити своїми руками. Наші пазли не треба вирізати. Тут не потрібен клей, не треба доробляти деталі і таке інше.
Перш ніж потрапити до власників, кожна модель проходить тривалий процес проєктування і виробництва. Усі частини вирізають лазером з міцного дерева. Ми розробляємо якісь цікаві механізми. Намагаємося завжди додати щось нове в модель і зробити її ще й красивою. Цей кінь – одна з найпопулярніших моделей, а це давній народний музичний інструмент – ліра. На ній можна навіть грати гімн США. Крім того, що її можна зібрати самому, це ще й робочий справжній музичний інструмент. Він має дві сторони. Якщо крутити за ручку, вони видають звуки. У салоні в Києві виставлено багато моделей – від дерев'яних дощечок для дітей до складних автомобілів і потягів. І кожна з них знаходить свого покупця. Це був підсумковий випуск новин України. Завершую інформаційну картину дня – огляд міжнародних подій. Група фінвалів плаває в блакитних водах біля узбережжя італійського міста Сан-Ремо. Це дивовижний ссавець, другий за величиною у світі після синього кита. Мешкає в Середземному морі між узбережжями Італії та Франції. Саме тут, у заповіднику Пелагос, науково-дослідний інститут ТЕТІС відкрив тижневі курси для всіх, хто цікавиться морським життям. На 7 днів можна перетворитися на справжнього вченого, виходячи в море і складаючи графіки поведінки ссавців. Це не просто спостереження за китами. Люди тут не просто насолоджуються присутністю тварин. Вони щось для них роблять, допомагають дослідникам збирати дані. Потім інформацію використовують, щоб краще стежити за цими тваринами і за місцевістю загалом. Учасники проекту фіксують геодані, тривалість занурення тварин, їхню поведінку, розмір груп і їхній склад. Учені-аматори приїжджають до заповідника з різних країн. Ліза, наприклад, зі США. Ми вчимося, як записувати дані про китів і дельфінів, як фіксувати час, їхню поведінку, записувати інтервали між їх появою на поверхні. Курси відвідало вже понад 6 тисяч осіб. Серед них багато студентів. Я вирішила приїхати сюди, бо хочу бути морським біологом. Цей проект також дає дивовижну нагоду активно допомогти в дослідженнях. Крім курсів, інститут ТЕТІС також проводить навчальні заняття для студентів і школярів. У заповіднику Пелагос, крім китів, живуть дельфіни, кашалоти, гринди, черепахи, манти, морські птахи, тунець і риба-меч. Одна з вулиць буркінійського міста Бобо-Діоласо перетворилася на подіум. Глядачам демонструють наряди на будь-який смак. І в усіх них є дещо спільне. Їх пошито з традиційної тканини кокодунда, про яку останніми роками забули. Колишню популярність їй повертає дизайнер Себастьян Баземо. Мені захотілося простимулювати людей переглянути ставлення до цієї тканини. Гадаю, моя компанія так і зробила. Мистецтво створення тканини кокодунда – тисячі років. Бавовняний матеріал фарбують, малюнок створюють за допомогою шнура, яким обв'язують тканину. А завдяки свічковому воскові колір зберігається на довгі роки. Він дав нам можливість поглянути на цю тканину під іншим кутом. Тепер ми бачимо її красу і цінність. Дизайнер уклав договори з місцевими фарбувальницями тканин. Так, я можу дати роботу нашим матерям, які багато років фарбують, але не отримують доходу. Фарбувальниці кажуть, що тепер їхній прибуток зріс у кілька разів. Мені доводиться багато працювати, щоб виконати замовлення. Завдяки таким доходам я відправила 3 дітей у європейські університети. Баземо вважає, що тканина кокодунда міцно закріпилася в моді Буркіна-Фасо. Тепер він старається привернути увагу іноземних покупців і вже отримує замовлення з Європи та США. Ці песики нетерпляче чекають команди, яка дозволить їм кинутися у воду. Захід називається «Плавальний раут» і проводять його на одному з озер Лондона. Та для початку – одягання в плавальні жилети.
Ми дуже серйозно ставимося до безпеки тварин. До сьогоднішнього заходу ми підготували для собак рятувальні жилети. Також у нас є інструктор із плавання, який постійно буде поруч. Заплив організувала американська компанія, яка надає послуги з вигулу собак. У ній можна найняти і собачу няню. Так фірма вирішила відсвяткувати свій вихід на британський ринок. Собаки люблять воду і все досліджувати. Коли гуляєш із собакою, він просто любить оглядати все навколо. Улітку спекотно, ми зараз добре це відчуваємо, і ми подумали, що саме так слід відсвяткувати старт наших послуг у Великій Британії. Пустити собак у воду і дозволити їм насолодитися чудовим днем. Собачі сервіси набирають популярності в багатьох країнах світу. Так можна замовити вигул або викликати додому фахівця, який пограє з вашим улюбленцем, якщо ви не маєте часу. Можна також на певний час віддати свого песика додому собачій няні. Новий продуктовий магазинчик відкрився в Лос-Анджелесі. На полицях струнки ряди кетчупів, соусів, солодощів і напоїв. Але яскрава зовнішність обіцяє лише естетичну насолоду, адже усі товари з повсті. Створює їх британська художниця Люсі Спароу. Щойно я присвятила себе цій творчості, як мені стало важливо, щоб люди могли придбати ці вироби. Хтось не купує предметів мистецтва, але може придбати за 30 або 50 доларів те, що забирає з собою і не розлучиться із цим до віку. Люся відтворює з повсті майже все, що можна купити в магазинчику за рогом. Каже, що хоче пробудити в людях ностальгію, адже тепер багато хто звик запасатися продуктами у величезних і метушливих супермаркетах. А в цій маленькій оазі минулого не тільки спокійно, але й весело. Хот-доги, ковбаски й овочі викликають усмішку кумедними пичками. Фрукти, овочі й м'ясні вироби мають очі, бо вони колись були живими. Вони мають більш живий вигляд, ніж упакований товар. Тому для мене важливо, щоб їхні маленькі душі було, як і раніше, видно. У магазинчику Люсі Спароу можна купити все – від шоколадок до батарейок. Є тут навіть побутова хімія, звичайно, теж повстяна. На кожному виробі – підпис художниці. Такі виставки вона вже проводила в Лондоні та Нью-Йорку. Магазин в Лос-Анджелесі працюватиме до кінця серпня. У місті Мостар у Боснії і Герцеговині пройшли традиційні стрибки у воду. Сміливці зібралися на старому мосту, який звели ще в період панування Османської імперії. Стрибають у річку Неретву з висоти 27 метрів. Учасники заходу кажуть, що така традиція зародилася майже відразу після спорудження мосту. Так ми виражаємо любов до всіх стрибунів, до Мостара і до всіх, хто любить стрибки у воду. Ми виражаємо любов до старого мосту. Для участі потрібен досвід і неабияка підготовка. Крім висоти, небезпечна й температура води. Зазвичай вона дуже холодна. Багато хто тренується з малих літ. Наприкінці 60-х років минулого століття традиція офіційно стала спортивним змаганням, яке щорічно проводять під кінець липня. Водночас сам міст – лише відновлена копія давньої споруди. 1993-го, простоявши 427 років, він був повністю зруйнований під час Хорватсько-Боснійської війни. Відбудували його лише 2004-го. Це був огляд подій минулого тижня. Інформацію про поточні події на Прикарпатті, в Україні та світі, як завжди, отримуйте з нашого сайту та з інформаційних випусків новин протягом тижня. Літнього усім настрою і тільки хороших новин. Нехай щастить!